Або щодо червоного прапора, є така інформація, що заборонено. Ну, от глядачі цікавиться. Одна справа там серп і молот наліпити, те, що заборонено, да? Чи там написати, да, Сталін там, наш там, ну, щось таке, да я ж не буду це все озвучувати. А інша справа, просто червоний колір, наприклад, прапор, як символ. Прошу, будь ласка, тут прокоментуйте. Ну, я хотів би сказати, що в першій частині запитання шановного телеглядача прозвучало, наскільки публічно будуть прийматися на роботу, на державну службу майбутні державні службовці, чи будуть проходити переатестацію нинішні державні службовці. Угу. Згідно нового закону, шановний телеглядач, передбачено для прийому на державну службу обов'язково конкурсний відбір. Так. Причому на посади категорії А, тобто вищої категорії, буде створена спеціальна конкурсна комісія Вищого корпусу державної служби у складі представників Верховної Ради, Адміністрації Президента України, Кабінету міністрів України і громадськості. Одна третина членів цієї комісії – буде складатися з представників громадськості. Угу. І, звичайно, ті документи, які будуть подавати кандидати на ту чи іншу посаду, вони будуть публікуватися, тобто вони будуть теж опубліковані публічними, доступними, так, для ознайомлення. І думаю, що прозорість і, власне, відкритість, так, самого конкурсу буде забезпечена більш високого рівня, ніж до цього проводились якісь конкурси, звичайно, до цього. Ви сказали ключове слово, якісь конкурси. Так, конкурси, але проводились, правда? Якщо проводились вони. Напівзакриті або взагалі закриті. До того ж, конкурси часто складалися з одного конкурсанта. Ну так, це супер, теж, супер конкурс, так, називається. Це, так, теж важливий момент. Без альтернативи, тому, так би мовити. Щодо більш високого рівня публічності, на мій погляд, це буде однозначно. Що стосується категорій Б і В, там теж передбачена робота конкурсних комісій, угу, які будуть створюватися на рівні державного секретаря міністерства чи того чи іншої владної структури. І саме ця комісія буде займатися відбором кандидатів на ту чи іншу посаду. Закон про державну службу чітко передбачає певний перелік документів, угу, які, угу, потрібно подати для участі в тому чи іншому конкурсі. Так, давайте динамічніше, бо є наступне. Да. Щодо прапору. Да, щодо прапору. Оце цікавий момент дуже, він дискусійний. Ну, мій батько фронтовик з першого до останнього дня війни, Другої світової, Великої вітчизняної, включаючи Другу світову її, так? І тому, на мою думку, ветеранам потрібно дозволити користуватися в якості прапора чи стяга перемоги стягом червоного кольору. Звичайно, без комуністичної символіки. Ну так. Без комуністичної символіки, оскільки у нас діє закон про декомунізацію, то, звичайно, комуністичної символіки застосовувати на такому стягу не потрібно, але як символ перемоги він може бути використаний. Наступний глядач, прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Такой вопрос к вашему гостю. 75-й год, когда он закончил университет, тем более факультет политэкономии, это расцвет брежневизма. Тогда могли пробиться только члены коммунистической партии. У меня два маленьких вопроса. Если можно, назовите, пожалуйста, тему вашей кандидатской диссертации. И второе, как вы смогли после того коммунистического прошлого перебороть в себе это прошлое и стать сейчас патриотом, украинцем настоящим? Как это происходило в вашей душе? Спасибо. Ні, ну знаєте, пане Саме, тут цікавий момент. Що значить перебороти і стати патріотом? В мене просто і в сім'ї, ну, не можна було раніше кудись взагалі рухатися, не те, що вибитися, якщо не будеш членом партії. Але ніхто не скасовував в собі внутрішнього ні патріота, ні українця. Тобто тут цікаві такі, ну, але тим не менше, перебороти, щоб стати патріотом і українцем, а ви не були патріотом і не були українцем, ви їм були. Але просто, ну, ситуація така була.
И это не лише вона вас стосувалася, багатьох? Очевидно, прошу, будь ласка. Я дякую за запитання, телеглядачку, і скажу так, що, звичайно, я не приховую, що я був членом комуністичної партії. Кандидатом у партію я вступив в армії, коли служив, мені запропонували, я, будучи старшим сержантом, уже командував взводом. Не вистачало офіцерів у тому полку, де я служив. В Білорусі, і мені запропонували, я вступив в партію кандидатом, а вже в університеті був прийнятий в члени партії. Але перш ніж сповідувати певну ідеологію, я в основі своїй був християнином і українцем. Тобто, фактично, патріотичні почуття мені були виховані ще до вступу в комуністичну партію. Оскільки я чудово усвідомлював, що я народився на Україні, що мої батьки – українці, що це моя рідна батьківщина. Те, що вона входила в склад Радянського Союзу, Україна, то було рішення 1922 року, звичайно, до мого народження. І через те, звичайно, я, відповідно, працював на благо своєї країни і на благо своєї родини, як і кожна людина, яка працювала в той час, в період, в радянську добу. Я думаю, що ті мільйони членів партії, які працювали на виробництві, працювали в наукових установах, у вузах, їх не можна всіх звинувачити в тому, що вони сповідували певну ідеологію. Що стосується... А може вони її не сповідували? Да, ну, можливо, ще вони факт тому, просто... що вони просто були членами. Да, були це членами не обов'язково сповідувати ідеологію. У нас зараз таке відбувається. Да. Що ви думаєте, члени всіх партій сповідують ідеологію? Яка там ідеологія, якщо її немає? Ідеологія. Що ж сповідувати, у правда? У нас ідеології, да, дійсно, так, багатьох партіях її немає. Так отож. Але все ж таки комуністична партія вона була. Комуністична партія вона була. Але не всі її, можливо, навіть поділяли. Але були обставини, коли людина дійсно мала стати членом партії, щоб отримати ту чи іншу освіту, ті чи інші досягнення здійснити. Хоча вона мала потенціал, а самореалізуватися не могла, якщо не стане членом партії. І тому тут я з одною міркою ніколи не підходив до... Я нещодавно на Фейсбуці там опублікував деякі пости, а мені там пишуть, що от в університеті там ти був членом партії. От, я не приховую. Не тільки це, я не приховую, що я працював у Київському обкомі партії якраз під час Чорнобильської аварії. Очолював, уже на третій день був біля реактора, очолював оперативну групу по евакуації людей із зони біди, з 30-кілометрової зони. Тобто, як член партії, я виконував ті завдання, які переді мною ставилися. Ну, знаєте, свого часу в університетах вивчали такий предмет, я то його ще не застав, вже не застав, слава Богу, науковий атеїзм. Так що, ми зараз будемо говорити про те, чому тоді вивчали? Бо програма така була, така ситуація була, часи такі були. І ну, людина звичайно. Точно, це я точно знаю по людям, які мені і близькі, і рідні, що ну, не пробитися було ніяк, якщо ти не будеш членом партії. Там і ідеології не дали. Корочка мала бути. І тоді тобі ніби якби двері відкриваються, і ти пішов вперед. І потім наступний глядач... Була ж оголошена моя спеціальність – політична економія. Ну, і бути викладачем політичної економії, не будучи членом партії, ну, тоді просто не можна ну, було. Так. Так. Ми зараз візьмемо дзвіночок, потім відійдемо на 2 хвилинки на рекламу. Після неї ми повертаємося і починаємо другу частину з відповіді на ваше запитання. Прошу, будь ласка. Мене звати Микола Степанович, я являюсь професійним юристом. Так. Я хотів би задати питання гостю. Прошу. Яким чином будуть формуватись комісії по відбору кандидатів до приймання на державну службу? Так. В всякому випадку, я пробував декілька разів попасти в такі комісії поліції, СБУ, прокуратуру. Не вдалося туди попасти, тому що там будуть всі тільки свої. Якщо будуть такі ж самі комісії створені по державній службі, це пуста справа, і не треба цим займатися навіть
при атестації нових кандидатів. Я зараз пожартую, а потім, ну так, пожартую, ви ж правильно мене зрозумієте, це ж не образа, а потім ми перериваємося на рекламу. Так от я пожартую, може ви не член партії? Ну це жарт. Зараз ми перериваємося на рекламку, після неї ми продовжимо. Повірте, це такий дружній жарт. І обов'язково гість студії відреагує на те, що ви сказали. Рекламка і повертаємося. Обов'язково.